А це Blue Yeti, він не вмикається і видає помилку шорт при спробі заряджати. Показує 0% і не заряджає. Приїхав з полів, я вже його трохи розібрав, попав до мене дівчинкою, йому повезло. Що я вже знаю? Я вже знаю, що має він коротке по інвертору. Здоровий бичара! Має він коротке по інвертору по входу. Цвяшко. Має він коротке по виходу. Конденсатор вздутий. Треба взяти штандартенциркуль, подивитися по розміру, щоб щось підібрати. 28. Висота не критична. Відповідно, якщо пробитий накопичувальний кондюк, якщо пробитий по входу, то однозначно мертві транзистори. Є пробитий один, а другий пробитий також по керуванню. Транзистори моста також пробиті. Так, відволікли мене. Значить, транзистори попробивані. То все цвяшки. Діоди виглядають цілими. SLM-ки стоять драйверами. Питання, чи вони вижили. Треба здувати. Треба запустити низьковольтну частину. Дивитися, чи не пробита високовольтна тоді. І думати, що з тим робити далі. І чому конденсатор здутий. Це або було щось зустрічне, або навіть, не знаю, ще є якась додаткова проблема по зворотньому зв'язку. І воно помпувало лишнього. Будемо пробувати, якщо клієнт дасть добро. Позабирав коротиші. Відповідно, станція стартанула, пішла зарядка. DC працює. Ей, виключись. Та виключись, хватить мені блимати. DC працює, відповідно, батарея жива, зараз її чуть підзаряджую і буду дивитися, що там відбувається з драйверами. Конденсатор сухий, як доска, тобто в нього менше 20% ємності. І тому він здувся. Чи то від інтенсивної довгої роботи, чи то якась проблема по перенапрузі, поки що не зрозуміло. Продовжую продовжувати. Стаю на гейти, запускаю осцилограф, запускаю станцію на 220. Вуаля! Генерація появляється. Це значить, що канал живий. І по другому каналу теж є генерація, відповідно, можемо продовжувати. Тепер розпаюю силу низьковольтну і приступаю до високовольтної частини. Так, повідновлював обв'язку, поміняв силу, поміняв конденсатор, вихідний міст випаяний. Дивимося, що в нас буде на виході DC, чи немає перенапруги, чи не влупить. Включаю, 400 вольт тримається, це дуже добре. Те, що зараз падає, це в порядку, бо спрацював захист по виходу. Перенапруги немає. Номінал конденсатора на 450 вольт. Відповідно, він собі може дозволити. 412 в піку, по-моєму, було. Можна йти дивитися, що робиться з генерацією на вихідних плечах моста. Добре, поки що йде добре. А тепер генерація на виході. А на виході ніфіга. Шкода. Ну нічого, ті драйвера доступні. Поміняємо драйвера і будемо дивитись далі. Традиційно потрібного конденсатора немає, тому беру кращий. На трошки більшу ємність, на 105 градусів, а не 85. Ставлю його лежачи і зафіксую якимось компаундом. Це буде набагато краще, ніж ліпити меншої ємності і який би був з потрібними ножками. І так, маємо перше включення після ремонту. Інвертор перетряс, DC-шка було. Тепер питання, чи добре запрацює міст. Це мушу протестувати, тому що оригінальних транзисторів, звичайно, я не знайшов. Знайшов дуже добрі транзистори по параметрах, але в металевому корпусі, відповідно, прийшлося ставити прокладки, ізолятори. І найбільша проблема в тих транзисторах, не дивлячись на дуже хороші параметри і необхідність ізоляції, в них немає захисних діодів. Відповідно, якщо хтось неуважно поставиться до того питання, може бути халепа, вони можуть погоріти не тому, що погані, а тому, що немає діодів. Тому доставляю захисні діоди і якби пробуємо вмикати. Він сказав, поїхали, і запив водою. Вуаля, станція запустилася. Принаймні на холостому ході фактично працює. Відповідно, зараз буду ще ганяти. Заряджу, розряджу під повним навантаженням, проконтролюю нагрів, потужність номінальну, і тоді буду збирати, якщо все в порядку.
Це є Blue Yeti 70, старший брат великої потужності. Про молодшого брата ми дивилися раніше десь ось тут по вспливачці, кому цікаво, можна подивитися. Схемотехніка в них хоча й схожа, інвертори різні. Залишилось під навантаженням і все. Згадав, що від попередніх пригод в мене залишилися кліщики, що вміють міряти струм. 100 мА – це струм холостого ходу електроніки морди. Тепер вмикаю вихід 220, пішов інвертор, запустився. І ми бачимо десь в районі 800 мА холостий хід без навантаження. Якщо підключити навантаження... Так, виріс він аж до... 9 з копійками ампер при 200 ватах споживання. Звичайно, інакше й бути не може. Вимикаю. Отак конденсатору буде добре. Зафіксований. Тепер він нікуди не дінеться. Супер, одною проблемою менше. Пару слів по конструкції. Вентилятори нерозбірні. Їх знизу не змастиш, не розбереш. Я не знаю, чи вони на підшипниках, чи на втулках. Скоріше за все на втулках, але ми то не подивимось. В верхній частині Blue Yeti є бездротова зарядка. Система організації протоку повітря доволі примітивна. Два ось таких от кожуха, котрі спрямовують потік повітря. І що мене сильно здивувало, я не встиг зазняти, бо розібрав до того, як зняв повідомлення шорт, коротке замикання, то батарея була просто в аварії відключена БМС-кою, запобіжники цілі, нічого не попалене, при тому, що було коротке по транзисторах. Також цікаво, що на передній панелі є терможвачка, котра відводить тепло банально на пластик. Це ж пластик, та, це пластик. Тобто охолодження інвертора зарядки відбувається... дроселя і транзисторів на пластик через терможвачку. Воно сильно не гріється, просто як факт. Живлення далі йде через інвертор, тобто коли інвертор спалений в короткому замиканні, ви батарею не зарядите і не зможете використовувати низьковольтні виходи. Тоді як EcoFlow дозволяє використовувати низьковольтні виходи, DC-DC перетворювачі і ліхтарі, навіть коли спалений інвертор. Це, напевно, з недоліків. Зарядний пристрій Blue Yeti має вентилятор. При зарядці чомусь Blue Yeti вмикає вентилятори основного інвертора, хоча він не задіяний абсолютно ніяк, тобто на ньому немає жодної роботи, він не працює навіть в холостому ході. Воно просто йде транзитом з панелі керування на батарею. Це мене трохи дивує, але маємо те, що маємо. Оба вентилятора маслають на високих обертах, і ви чуєте досить сильний шум. На дворі плюс 30, а я мушу бавитися з калорифером. Тож треба. Відмикаємо зарядне. До речі, зараз чути шум вентилятора, тільки зарядного, без вентиляторів станції. Щоб ви могли оцінити різницю, вимикаємо зарядне. І давайте вмикати, навантажувати станцію. Поїхали. Є, пішов запуск. 540 Вт. Поки що все в порядку. Давайте короткочасно влупимо кіловат або поряд. Не згорає, це добре, але мучити не буду, мала би впасти захист. В неї кіловат, по-моєму, максимальна. Може пікова більше. Ну, в будь-якому випадку грузити кіловатом чи треба. Та грузимо. Стрес-тест. Струм 53,3 ампера. 53,4. Не слабо. Доволі таки не слабо. Температура радіаторів нормальна, перетворювач DC на 400 гарячий, але ще не пече. Міст теплий. Залишилося 20%, тепер воно все пече, тільки не радіатори станції, а калорифер в мене збоку, той, що мені ногу гріє. Під шумок покажу вам такий довгий гвинт, він йде посередині, спереду, знизу прихований, тому якби не ламайте, пам'ятайте за прихований гвинт. Все ще нічого не стрільнуло, все в порядку. Ось появилася індикація пустого акумулятора. Ми на останньому диханні, так сказати, вже розряджую до нуля, чекаю, коли виключиться. Непогана станція виконує своє завдання на 100%. Зверніть увагу, що та станція не має регулювання швидкості обертів вентиляторів. Отак зразу виключилося.
Радіатори ще гарячущі, а вона вже виключила вентилятор. Дивно працює, але такі алгоритми. Збираю, пакую, хай помагає, хай хлопці палять ворога.